Це перше терапевтичне відділення центральної міської лікарні. У коридорі на стінах і стелі тріщини, облуплена штукатурка. На підлозі лінолеум заклеєний скотчем. Геннадій Січевський лікується тут більше тижня. Розповідає, в палаті лежать 10 чоловік. Умовами незадоволений. Ось койки, на яких лежать люди. Ось ліжко, на якому люди лежать. Ось моє, воно ж геть провалене. Матрац просто провалився, на ньому ніякого комфорту. Цілу ніч на ньому приходиться не лежати, а мучатись. Як бачите, ремонт, мабуть, років 40 не робився. Хотілося б, звісно, краще, щоб люди могли нормально лікуватись. Євгенія Захарова лікується тут тиждень. Розповіла, тепло та гаряча вода є в лікарні. Іншими умовами не задоволена. Обслуговування дуже гарне, уважний персонал. Ну, звісно, хотілося б, щоб ремонт був в коридорі, от щоб люди не перечіпалися, не падали люди. Хочеться, щоб були менші, затишніші палати, якщо це колись буде можливо. Та, звісно, важкувато, що в нас в палаті 5 чоловік. Кожен дихає та кашляє по-своєму. Начальниця відділу Держпродспоживслужби області Крістіна Волошинова розповіла, яка відстань між ліжками має бути в терапевтичному відділенні. Якщо це палата терапевтичного профілю, то не менше 7 метрів квадратних на одне ліжко, відстань від довгих сторін ліжок повинна бути не менше 0,8 метрів. Тобто між ліжками повинна дотримуватися така відстань. Ось що стосовно дотримання норм відповіла завідуюча терапевтичним відділенням Вікторія Середенко. У нас у відділенні проблем немає. Олександр Артюх – головний лікар центральної міської лікарні. Пояснює, чому відділення в такому стані. Дуже тяжка процедура оформлення документів на проєктно-кошторисній стадії. Це історична будівля, вона теж одна із перших в нашому місті, самих старіших. Подивіться, ось нові пластикові вікна там стоять. Ми зробили палати для ветеранів. Ми підтримуємо комунікації. Це теж якісь кошти, яких нам на ці цілі не виділяють. Тому ми всіми можливими і неможливими методами підтримуємо відділення, хоча б щоб люди там могли перебувати. Заступник головного лікаря з технічних питань Ігор Поліщук каже, приміщення безпечне, всі необхідні перевірки пройшло. Розповідає, коли тут був останній ремонт. Останні 20 років не робився точно. Може він не робився тут і геть ніколи. За останні 5 років ми пішли шляхом ремонтувати палати і по одній палаті. От зараз ви бачите всередині, що коридор в поганому стані, але двері, нормальні двері і нормальна палата. За словами начальниці міського управління охорони здоров'я, терапевтичне відділення ремонтують поетапно з 2012 року. Потребують великих капіталовкладень, тому що приміщення дуже старі, вони пристосовані, це не є типовими приміщеннями для розміщення лікарень, тому для того, щоб їх відремонтувати, там треба проводити реконструкцію, там потрібно проводити заміну повністю підлоги, стін, даху, виготовлення проєктно-кошторисної документації. На сьогоднішній день вона проходить стадію вже погодження експертизи, і в цьому році вже по результатам проєктно-кошторисної документації за наявності смети будуть переглядатися бюджети, будуть виділятися кошти для капітального ремонту даного приміщення. Зі слів головного лікаря Олександра Артюха, ремонт у терапевтичному відділенні зроблять за 3 роки. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини.